Вже другий рік поспіль роденці та гості міста зустрічають Новий рік на території загальноосвітньої школи номер 8. На вході їх зустрічала яскраво прикрашена ялинка. Незважаючи на те, що розважальна програма була запланована на першу годину, люди почали збиратися ще задовго до початку концерту. Запальними піснями відкрили розважальну програму вокальні колективи Покровського району. Більшість артистів, які виходили на сцену, вже не вперше зустрічають Новий рік саме з роденцями. І кожного року атмосфера свята стає все теплішою, а глядачі – активнішими. Дуже подобалось, як приймала Родинська. Ми тут вже не перший раз, вже другий рік. Народ веселий, життєрадісний, активний. Взагалі, молодці. Публіка дійсно виявилася дуже активною. Разом з артистами співали та танцювали усі – від мала до велика. Не давав сумувати глядачам і співак та ведучий свята Богдан Щірба. Ми виїхали на санках, наче Святий Миколай. І саме це спричинило те, що у нас зараз на площі реально дуже багато людей. Сьогодні родинці прикрасили ялинку, вони розважаються, вони насолоджуються прекрасному 2019 році. Я надзвичайно вдячний за запрошення Руслану Валерійовичу Трибушкіну. Я знову і знову можу насолоджуватись тим, що в прекрасному Донбасі, в Донецькому краї є такі прекрасні люди, українці, які готові кайфувати цілодобово і насолоджуватись святами. Організатори свята потурбувалися і про те, аби глядачі зігрівалися не тільки за допомогою танців. Дуже доречним стало безкоштовне пригощання всіх гарячим чаєм та глінтвейном. Ще одним приємним сюрпризом для усіх, хто завітав цієї ночі на свято, став розіграш цінних призів. Ви називаєте цифри? 12! Цифра 12 є? Ви стаєте переможцем в лотереї і отримуєте смарт-лотерею! Я не ожидав, що я виграю. Своїм дітям подарю. Щоб вони використовувалися. Я не ожидав, що буде такий розіграш. І доволі такий приємний подарок, звісно, дуже приємно. Не ожидав, правда, не ожидав. Дуже-дуже замечательно. Благодарю за проведення такого, просто прекрасного праздника в цю новогоднюю ночь. Дуже-дуже приємно. Я не ожидала, що я виграю смартфон. В цю ночь все збивається. Завітав до родинців зі словами привітань та щирими побажаннями і покровський міський голова Руслан Трибушкін. Хочется поздравить всех жителей города Вродинского с этим прекрасным праздником, праздником надежды на новое, светлое, что-то по-настоящему сказочное. Ведь и дети, и взрослые всегда верят в какое-то чудо, что Новый год будет обязательно лучше, чем предыдущий, и сбудутся все самые заветные мечты и желания. Поэтому желаю, чтобы абсолютно все светлые, добрые, теплые мечты и желания сбылись. Мира, счастья и добра всем. И процветания городу Родинскому, городу Покровскому и Мирнограду. Не менш гучними оплесками глядачі зустрічали і Сергія Федорова. Сьогодні 5 років, як я виходжу на цю сцену і маю велику честь поздравити жителів міста Родинця, родинців з Новим роком. Хочеться пожелати всім крепкого здоров'я, благополуччя, удачі, успіхів і, звісно ж, миру на нашій землі. З Новим роком! Головною родзинкою свята став виступ популярних українських артистів. В перші години 2019 року дарували свої пісні родинцям професійні вокалісти з міста Суми Марина Капля та Віталій Вялітченко. Я за тобою піду рікою, хоч якось світу заяць знайду. А ми з тобою вогонь з водою, смерти в кусі. Сладка, за то саме сладка. А на пору
прекрасное настроение, потому что народ заряжает, люди хорошо отдыхают, все просто класс. Не менш гучними оплесками зустрічали глядачі і гурт «Ван Гог». Співаки просто запалили публіку своїм гарним настроєм та феєричними виступами. Конкурсно-розважальна програма. Неймовірна кількість сюрпризів не залишила байдужими жодного, хто завітав на свято. Від концертної програми були у захваті усі. Новогодня ночь, отличный концерт, замечательное настроение, весело, интересно. Для нашего города это новинка, новый развлекательный коллектив, который вносит новые краски для нашего города. Людям весело, интересно, необычно. Спасибо, Трибушкин. Ночь сказочная. Спасибо. Спасибо всем, Руслану Валерьевичу, Сергею Владимировичу, за прекрасный праздник. Всех с Новым годом. Здоровья, мира, добра, благополучия в Новом году. Очень нравится. Безумно. Вот такое настроение. Молодцы, класс. Настроение отличное. Новогоднее. Всех поздравляем с Новым годом. Здоровья. Мирного неба над головой. Чтобы у нас все было хорошо. Очень рады. Новый год. Концерт очень классный. Спасибо огромное всем. Однією великою та дружньою сім'єю родинці святкували Новий рік до самого світанку.